Україна показала свою незламність та силу не тільки на фронті, але й в тилу. Це можна спостерігати на прикладі того, скільки розвивається нових соціальних проєктів, стартує нових напрямів бізнесу та колаборацій на підтримку різних галузей. Надихають також взаємодії із закордонними партнерами. І ми можемо бути впевнені, що навіть якщо в когось з нас ситуативно опустилися руки, то в цілому тенденція руху вперед досить видима. Благодійний фонд Олени Пінчук не зупиняв своєї роботи з початку повномасштабного вторгнення та лише посилював свою активність, бо запитів на підтримку того чи іншого напряму менше не ставало, навпаки, додавалося. Звичайно, що війна поставила перед нами нові задачі, проблеми, з якими ми не стикалися раніше, які ми дуже оперативно навчилися вирішувати, як то допомога жінкам-військовим або проєкт реабілітації військових рекавері. І в рамках рекавері ми також робимо дуже класний проєкт по відновленню сексуального інтимного життя після поранення. Але, тим не менш, ми розуміємо, ми вже звикли до того, що, знову ж таки, тут в цивільному житті життя продовжується у всіх сферах, і тому було важливо для нас зрозуміти, що інші напрямки нашої роботи так само важливі у період війни, як і до того. А саме я говорю про протидію ВІЛ-інфекції, яка насправді матиме і має вже нову хвилю, спричинену війною, і сексуальна освіта, тому що діти ростуть, розвиваються, і попри війну в них постають самі питання сексуального виховання, як і у всіх інших. А це допомога жінкам, тому що жінки стикнулися з ще більшими викликами. З початку війни в них з'явилося значно більше ролей соціальних, які вони мають виконувати, ну, а ми маємо їх в цьому підтримувати. Тому ми намагаємося встигати працювати і за напрямками, які є наші, скажімо так, історичні, і розвивати ті нові, які нам вже диктує війна. Про всі проекти ви, скоріш за все, чули. Та на рубежі нового календарного року хочеться нагадати. Майже 2000 людей відвідало діалог хаб на Володимирській 43 та зробили анонімне тестування на наявність ВІЛ-інфекції. Більше тисячі молодих матусь відвідали в хабі Moms Monday – понеділки для матусь. Відпочили та налаштувалися на активні дії та розвиток. 50 підготовлених спеціалістів у програмі Regeneration, які працюватимуть безпосередньо з людьми з травматичним досвідом та готуватимуть нових психологів. 700 людей навчилися надавати першу домедичну допомогу. Приблизно 1000 жінок-військових отримали неймовірно класні рюкзаки з таким необхідним наповненням та жіночу форму. Більше ніж 650 людей отримали допомогу по програмі мобільні клініки, яка продовжує підтримувати діточок та їх батьків з ВІЛ-статусом. 1500 лекцій відбулося у діалог-хабі, а відвідувачів і порахувати важко. І це не все, але ефіру не вистачить про все згадати. Хочеться подякувати всім партнерам фонду за ефективну співпрацю та розуміння важливості викликів сьогодення. Наш ранок у Великому місті також є інформаційним партнером. Ми пишаємо співпрацею та дякуємо команді фонду Олени Пінчук за проявлену силу в такий непростий для країни час. Ну і анонсуємо наступний рік. Що нового буде в новому році? На що чекати? Ну, насправді, в новому році ми будемо посилювати всі наші напрямки, які я вже проговорила. Стратегічний план вже затверджено, цілі в нас амбітні, тому чекайте, я думаю, що прямо в січні вже будемо оголошувати наші так нові проекти. Тож, обіймаємо кожного. Дякуємо мужнім захисникам за час та можливості рухатись далі. Своїй команді, нашим партнерам і всім, хто нас дивиться, я хочу побажати сил, віри, надії, натхнення, тому що нам дуже багато чого ще треба зробити, зробити разом. І головне, я хочу побажати кожному відчувати себе на своєму місці і в оточенні своїх людей.